Захистити людей з вадами зору вимагає від влади Олег Ляшко. Він заступився за єдиний в Україні будинок відпочинку для незрячих, що знаходиться на Київщині, який через брак фінансування хочуть закрити. Політик дав слово вибити кілька мільйонів гривень на ремонт спальних корпусів для цього закладу, а також пообіцяв знайти кошти на відкриття аналогічного центру відпочинку в Маріуполі і реконструкцію житла для людей з вадами зору у Львові, Харкові та Ромнах. Перетворили країну на країну, де свалка і все закривають. А я хочу, щоб ми зробили іншу країну. Щоб ця країна була велика стройка, а не велика свалка. І щоб не закривали, а відкривали. Ремонтували, відновлювали, створювали умови. Я заставлю і державу, і владу повернутися до вас обличчям. У присутності людей Олег Ляшко зателефонував міністру соцполітики Андрію Реві та взяв з нього обіцянку зберегти цей заклад. 100 тисяч людей по Україні незрячих, один на всю країну будинок і той хочуть закрити. Я думаю, що це неприпустима річ, і Мінсоцполітики не може стояти у стороні від цього важливого питання. Дайте мені, будь ласка, офіційне депутатське звернення. Домовились. Почнемо працювати. Домовились, сьогодні воно у вас буде. Я можу розраховувати на вашу підтримку. Крім того, політик закликав урядовця відреагувати на інші проблеми незрячих людей. 600-800 гривень у місяць незряча людина отримує. Хто за 250 гривень по догляду за незрячою людиною? Пачка таблеток дорожче коштує, ніж на місяць допомога держави за незрячою людиною. Хай ті, хто виділяє ці 250 гривень, чи ті, хто забирає у людей половину оплати за ліки, хай вони на годину надягнуть на себе пов'язку і попробують годину пройтися по Києву, в громадський транспорт, у школу, в дитсадок чи в лікарню. І тоді вони зрозуміють, що таке бути незрячим. У тих, хто при владі, у них може зір 100%-ний. Тільки вони бачать, як украсти, але вони не бачать, як допомогти.